Вам настільки сильно подобається рубрика дорослих моментів у дитячих мультфільмах, що мені вже вчетверте доводиться передивлятись улюблені мультики і знаходити в них якісь вульгаринки. Такими темпами ми дійдемо до того, що буквально в кожному мульті будуть присутні дорослі приколи. Але не я такий, життя таке. Давайте не забувати, що творці мультфільмів – це дорослі люди, і вони створюють стрічки, які має бути цікаво дивитись не тільки дітям. Тому готуйтесь отримати нову порцію вульгарних приколів, дорослих жартів та моментів з двійним підтекстом в улюблених мультиках. Ви на каналі Містер Фрейм, авансом ліпіть лайкос, оформлюйте підписочку на канал та приємного перегляду. Про цей момент в третій частині льодовикового періоду ви мені нагадали в одному з минулих відосів. Насправді я сам із себе в шоці, бо як можна було таке не помітити? Коли сід знаходить яйця, і з них вилуплюються динозаврики. Малих треба чимось годувати, тому наш батько-одинак вирішує надоїти їм молочка. Саме так, сід подоїв на корову, а бика. Гадаю, що ви зрозуміли, за яке місце він йому посмикав. Правда, я не знаю, цей бик почав нас доганяти сіди через те, що образився, чи тому, що йому сподобалось. В мультику Коко про потайбічне життя я знайшов два малопомітні моменти, але їх точно засунули сюди не просто так. По-перше, на 26-й хвилині мульту, коли нам показують чергу, там на секунду з'являються два цікавих тіпа, один з яких здався мені схожим на Пабло Ескобара. Підтверджує мою здогадку те, що він передає другому скелету щось непомітне, і вони обидва дуже підозріло озираються. Дивлячись на діяльність Ескобара, коли він був живим, нескладно здогадати, що після смерті автори мультику зробили саме таку відсилку з передачею чогось нелегального. Ну а наступний момент не дорослий, але реально цікавий, тому я не міг ним з вами не поділитись. Перед фрагментом, коли головний герой буде виступати, на стіні можна помітити плакат суперсімейки із потайбічного світу. Не знаю, як ви, але я просто обожнюю такі відсилки в одних мультиках на інші. В першій частині історії іграшок, коли над базом Лайтером трошки надругалися, змусили його пити чай з ляльками, він видає дуже інтелектуальний, але явно не дитячий жарт. Тебе змушують сьорбати чайочок з Марією Антонеттою і її меншою сестричкою. Тепер пояснюю, в чому тут прикол. Марія Антуанетта – це королева Франції, яка закінчила своє життя тим, що її стратили на гільйотині. Простіше кажучи, зняли голову з плеч. А як ви можете побачити, у ляльок, з якими Бас п'є чай, якраз таки немає голів. Відсилочка ніяк не для дитячого розуму. Ну і для особливо прискіпливих, от вам той самий момент з прев'юшки. В третій частині мульту Барбі реально зв'язала Кена і буквально над ним знущалась. Слава Богу, не в сексуальному плані, а лише псуючи його одяг. Хоча, чесно кажучи, сцена, де Кен майже голий благає Барбі припинити знущання, навряд чи була розрахована на дитячу аудиторію. Творці монстрів на канікулах дуже полюбляють робити дорослі жарти і моменти в своєму мульті. Там буквально в кожній частині з першої по четверту повно всіляких приколдесів, і я певний, якщо колись знімуть ще одне продовження, то і там не зрадять своїм традиціям. Так от, в першій частині монстрів на канікулах я знайшов 3,5 дорослі моменти. Після постановочної вистави для Мейвіс один зомбі незрозуміло навіщо тягне з собою жінку-манекена. Коли Дракула це помічає, то каже негайно кинути його, що дуже засмучує зомбака. Гей, не чіпай тьотю! Постав тьотю на місце! Пишіть в коментарях свої здогадки, нащо цьому тіпу манекен жінки. Варто сказати, що в одному з перекладів Дракула відверто обізвав зомбака некрофілом, що прямо доводить його наміри. Трошки згодом, коли Дракула намагається позбутись Джонатана, вони блукають лабіринтами готелю і випадково потрапляють в кімнату комашок. Так я знаю, що у вас медовий місяць. Протовшуйте, протовшуйте! Прикол в тому, що у них медовий місяць, і наш вампір потурбував їх в не найкращий момент. Зрозуміти це можна по реплікам під час цієї сцени. До того ж, в першу секунду одна комашка сиділа на другій, тому нескладно здогадатись, чим вони там займались. Буквально через хвилину Джонатан і Дракула знову потрапляють не туди, а саме у ванну до жінки-скелета. Хоч нам ніби нічого такого і не показали, але скелетку явно налякали та засоромили два чоловіки, які вломились до неї в душ. Що ви собі дозволяєте? Ну і останній момент, який тягне тільки наполовину від нормального дорослого жарту. Це те, як невидимий припудрює свої сіднички. Я не знаю, навіщо він це зробив, але факт залишається фактом. Ми чітко побачили його дупу. Gravity Falls. Перший сезон, друга серія, 5 хвилина. Можна дивитись, але не торкатись.
принципі, жарт вартий уваги. Мейбл косить під стриптизершою, говорить фразами з явним сексуальним підтекстом. Та й реакцію хлопців на дівчинку-підлітка важко назвати абсолютно адекватною. Ви ніколи не помічали, що у франшизі «Нікчемного я» постійно показують дупи посіпак? Це роблять настільки часто, що жовті сідниці вже можна вважати справжньою фішкою, яка чомусь подобається глядачам, і творці мульту просто змушені кожен раз ліпити ці дупи. Дупа. Дупа. Хоча дивлячись правді в очі, в сідницях немає нічого дорослого, на відміну від моменту, коли Стюарт змусив трьох мужиків танцювати занадто сексуалізований танець. Про чоловічий стриптиз я взагалі мовчу, але ви тільки подивіться, як смачно вони ляскують одне одного. Я міг би вам показати ще один дорослий прикол з цього мульту, але не буду. Краще закину його у свій телеграм-канал, посилання на який залишу в описі. Після відосу можете глянути. В одному з попередніх випусків я вже згадував один дорослий момент у мультфільмі «Крижане серце», а тепер знайшов новий жарт, тільки вже у сіквелі мульту. Коли головні герої потрапляють в зачарований ліс, Олаф дуже дивним чином вітається із його мешканцями. Здрасте, я Олаф. Ой, даруйте, одяг мені дещо заважає. Цей жарт важко назвати трешовим, але по факту він відкриває нам дуже цікаві карти. По-перше, виявляється, що Олаф весь цей час ходив абсолютно голим, і нікого це не бентежило. По-друге, що він там так сором'язливо прикриває? Зараз готуйтесь, тому що по цьому мульту ми конкретно так проїдемось. Мова піде про Зоотрополіс. Почнемо з того, що протягом всього мультику нам з явним підтекстом показують, що улюблене заняття кроликів – це процес розмноження. До того ж, судячи з усіх націків, вони робляться з міжпланетарною швидкістю. Як тато, я і твоїх 270 братиків та сестричок. 270 братиків та сестричок. Якщо там в кожній родині мінімум по 200 дітей, то такими темпами в сіквелі Зоотрополісу відбудеться перенаселення кроликами і почнеться голод від нестачі моркви. Давайте доб'ємо тему швидкісного розмноження ще одним фрагментом. Звісно, я лише тупа кроличка, проте умножені ми кролики-лідери. Знову подвійний підтекст, і знову Дісней не показують відверто дорослі моменти. Кому треба, той здогадається. Хоча стоп, все вони показують. 38 хвилина. Головні герої потрапляють у місце спауну абсолютно голих звірів. Як ви розумієте, по сюжету всі тварини вже давно носять одяг, тому така неформальна тусовка дуже соромить нашу незіпсовану життям кролицю. Вако, що? Ви голий? В Зоотрополісі можна бути ким завгодно, і їм завгодно бути голим. Просто подивіться, наскільки Джуді незручно там знаходитись, особливо коли деякі звірі стають у максимально відверті пози. Від вульгарщини перейдемо до жарту на тему расизму. Думаю, що ви чули про те, що темношкірих не можна називати одним словом. Типу, вони ображаються, коли таке кажуть світлошкірі, але одне одного темношкірим так називати можна. З расовою логікою більш-менш розібрались, тому слухайте, що нам видає головна героїня в одному моменті. Та ти навіть ще більша гарнюня, ніж я думав. Кролики часом кажуть на кроликів гарнюні, проте звести інших тварин. Дуже перепрошую. Зовсім недвозначна відсилка, за таке можна і лайк поставити. Пам'ятаєте мемний фрагмент з лінивцями? Це, звичайно, лише моя думка, але я пропускаю, що вся сцена – це висміювання усіх державних установ у світі. Я просто певен, що кожен з вас хоча б раз у житті відчував всю цю повільну двіжуху в держустановах. Бюрократія навіть найспокійнішу людину може довести до істерики. До речі, от вам ще один мемний фрагмент. Відсилка на культовий кримінальний фільм «Хрещений батько». Яка дитина зрозуміє момент про хрещеного батька, але для дорослих прикольна така цікавинка. Ну і щоб закрити тему Зоотрополісу, от вам просто цікава сцена з піратськими діснеївськими мультиками. Нормально так сьогодні проїхались по улюбленим мультфільмам, тому будемо вже завершувати. В моєму телеграм-каналі на вас чекатиме додатковий контент, а саме дорослий бонусний момент з мультику «Посіпаки». Тому обов'язково залітайте, дивіться, підписуйтесь, посилання залишу в описі. Можливо, деякі приколи з цього відео були не надто трешовими, але дорослі моменти не означає, що вони обов'язково мають бути вульгарні або сексуальним підтекстом. Буду радий, якщо ви підпишетесь на канал, все ж як-ніяк перше відео в цьому році, а далі нас чекають нові веселощі та нові кайфові відоси. Не забуваємо ставити лайки, робити репости та бити в дзвіночок. Окрім цього, черканіть якийсь коментар зі своїм фідбеком або напишіть про інші дорослі жарти в дитячих мультфільмах. Ну а я дякую за перегляд, з вами був Містер Фрейм і до зустрічі в нових відео.